Після того, як Росія розпочала спільні навчання з Білоруссю поблизу північного кордону України, біля південних кордонів нашої країни з 13 по 19 лютого мають пройти ще одні російські навчання. Такі дії фактично блокують підходи до українських морських портів. В Азовському морі РФ перекриє всю південну частину, закриваючи при цьому Керченську протоку, через яку торгові судна потрапляють до Маріупольського та Бердянського портів. На тиждень ці порти можуть повністю залишитися без торгових постачань. А ці кораблі, які на момент навчання будуть перебувати в портах, не зможуть їх покинути. У Чорному морі ситуація теж складна. Для проходу в порти Одеси, Чорноморська, Миколаєва та Херсона на час навчань залишиться тісний коридор. Кораблі будуть змушені ходити між зоною навчань та берегом, а відстань, яку Росія залишила для судноплавства, трохи більше, ніж 12,5 морських миль у найвужчому місці. Про це повідомили в адміністрації морських портів України. Фактично в нашої країни залишаться лише територіальні води, адже РФ повністю накриє зоною навчань виключно економічну зону України. Ця ситуація може призвести до простою суден, суттєвих витрат фрахтувачів та вантажовідправників, а також зриву контрактів. Морська блокада буде серйозним ударом по економіці України та її експортному потенціалу.